Добрий день. Проросійські терористи захоплюють території за рахунок сірої зони. Українські аграрії вийшли на мітинг через зміни у податковому законодавстві. І відтепер банківською карткою можна розрахуватись на всіх станціях метро у столиці. Ви дивитесь випуск СТН на телеканалі «Київ», в студії Олекса Кіпкало. Бойовики вивели із комінтернового техніку та важке озброєння. Самі ховаються у домівках місцевих мешканців. За інформацією прес-центру АТО, перед приїздом представників ОБСЄ до селища, бойовики поспіхом вивели всю техніку та, погрожуючи фізичною розправою, змусили селян сховати їх. У штабі АТО повідомляють, що путінські похвостачі примушують жителів комінтернового заявляти представникам ОБСЄ про те, що нібито українські військовослужбовці ще тоді, як селище не контролювалось жодною зі сторін, вдавались до неправомірних дій проти місцевих мешканців. У штабі АТО наголошують, організовуючи цю провокацію, бандити ставлять за мету скомпрометувати українську владу та наших бійців, а також виправдати своє вторгнення до селища. І головне управління розвідки повідомляє, протягом минулої доби противник зосередився на розширенні окупованих територій, захоплюючи населені пункти у так званій сірій зоні. Тривають ротації проросійських бандформувань на Новоайдарському, Сєвєродонецькому, Слов'янському, Донецькому та Маріупольському напрямках. Ворог приховує свої підрозділи, озброєння та військову техніку у забороненій зоні на Слов'янському, Донецькому та Волноваському напрямках. І також проводить інтенсивне логістичне забезпечення своїх з'єднання частин. Прошла ротация не так давно. Приехали те самые товарищи, которыми мы воевали где-то весной, апрель, лето. Вот. Они ведут себя достаточно хладнокровно. То есть на провокации нас пытаются провоцировать, мы не поддаемся. Они тоже как бы ведут себя достаточно... Они знают эту местность хорошо, все пристреляно. У нас тоже каждый куст пристрелян. То есть. Українські аграрії принесли під Верховну Раду труну зі свинею та встановили вінки з траурними написами. Таким чином, люди виступили проти запропонованих Кабміном змін до податкового законодавства, які призведуть фактично до знищення сільського господарства. Вони вимагають від уряду зберегти спеціальний режим податків на додану вартість та залишити спрощену систему оподаткування, яку вважають основою для стабільного функціонування аграрного сектора. Раніше було і корови в селі, раніше було і трактори гудуть у селі. Рано встанеш, апарати гудуть, корови ревуть, трактори гудуть. А сьогоднішній день що? Нема нічого. Устань, вийде, тільки смуток один. Государство не влажує гроші в аграрну політику, але наоборот, туди вижимає останнє. Ми виступаємо проти відміни спецпошлин. Раніше вони 15% повернулися аграрію, а зараз хочуть це відмінити. Це... Та пільга, яка на сьогодні у аграріїв єдина, це приблизно десь $30 на гектар. Якщо заберуть у нас цю пільгу, українське село збідніє. Відтепер банківською карткою можна розрахуватися на всіх 52 столичних станціях метро. Щоб платити проїзд, потрібно піднести до зчитувача платіжну картку MasterCard, з якої автоматично зніметься сума, яка дорівнює вартості поїздки. З цим обладнанням Київ увійшов до п'ятірки міст світу, де за проїзд у метро можна розрахуватись безконтактною карткою. Наразі така система також працює в Лондоні, Санкт-Петербурзі, Чикаго та Бухаресті. У метрополітені підрахували, що за півроку цей спосіб оплати здобув чималу популярність, щодня понад 7 тисяч пасажирів платять за проїзд карткою. На Софійській та Михайлівській площах Києва з'явився безкоштовний Wi-Fi. Про це розповів керівник управління туризму КМДА Антон Тараненко. За його словами, бездротовий інтернет з точками доступу Visit Kyiv Travel вже готовий прийняти сотні користувачів. А для тих, хто не може відвідати різдвяне містечко, організували трансляцію з веб-камер, повідомив посадовець. Нагадаю, на Софійській та Михайлівській відбувається свято «Новий рік між двома дзвіницями». Сьогодні протягом дня у колонній залі мерії тривають новорічні вистави для дітей з особливими потребами, із сімей переселенців та бійців АТО, а також для вихованців дитячих будинків та прийомних сімей. На початку святкових заходів київський міський голова Віталій Кличко привітав усіх присутніх гостей з прийдешнім Новим роком та Різдвом Христовим. Мер також подякував волонтерам соціальних служб, які опікуються дітьми, та звернувся до малечі, яка прийшла на свято з побажаннями. У кожного з вас є свої мрії, так? Кожен про щось мріє, і тому дуже важливо мріяти, вірити в це, робити все для того, щоб мрії відбулись.
І однозначно, в Новий рік те, що ви побажаєте, обов'язково здійсниться в наступному році. 17 столичних спортивних шкіл, у яких займаються 7 тисяч дітей, передадуть до комунальної власності. Це допоможе зекономити значні кошти на оренді приміщень та зробити спорт доступнішим для молоді. Про це повідомила заступниця голови Київської міської державної адміністрації Ганна Старостенко на засіданні колегії Департаменту освіти, науки, молоді та спорту. І додала, що наступного року на розвиток освіти та спортивної галузі закладено рекордну суму, яка становить майже третину міського бюджету. Нам вдалося утримати динаміку і, знову ж таки, надати перше пріоритетне місце саме розвитку галузі освіта, спорт, тому що саме на цій галузі виділена на сьогодні рекордна сума коштів – це 6,4 мільярди гривень, а це складає 30% нашого бюджету наступного року, тобто третина бюджету виділяється саме на забезпечення якісної освіти, на можливість для дітей заняття спортом. З наступного року «Укрзалізниця» планує збільшити долю денних потягів до половини від загального обсягу. Про це заявив виконувач обов'язків генерального директора Олександр Завгородній. За його словами, попит на швидкісні потяги постійно зростає. Цьогоріч на «Інтерсіті» вже продали 3 мільйони квитків. Показник перевищує минулорічний у півтора рази. Щасливчика, який придбав саме 3-мільйонний білет, сьогодні зустрічали з квітами та оркестром. Пощастило харків'янину, який вирішив приїхати у столицю до друзів і ніяк не очікував такого прийому. Пасажирові вручили сертифікат на подорож першим класом в «Інтерсіті» в обидва боки. З дитинства участвуємо там в конкурсах, дитячих розіграшах, во всьому, нічого не було. Це перший раз, спасибо большое, дуже приємно. І коли під'їжджав, так скажем, насторожило то, что официантка, проводница, так скажем, очень, так скажем, пристально одетая уже стояла возле меня и ждала. Увеличилось количество отправлений поездов. То есть, если раньше эти поезда где-то переставили, то сегодня они массово работают, то есть увеличилось количество отправлений. Это означает, что мы больше возле пассажира. Общее соотношение там не более 25-30% всего по году. А в следующем это будет 50 на 50 примерно. Після блоку новин ефір телеканалу «Київ» продовжить Лейла Мамедова з програмою «Громадська приймальня». Лейла, радий тебе вітати. Адже про що будете говорити? Дякую тобі, Олекса. Ми одразу після новин спорту продовжуємо програму «Депутатська приймальня». Я нагадую, що столиця зустрічатиме на Новий рік з програмою соціально-економічного розвитку і бюджетом, який було прийнято, проголосовано у вівторок. Є дві фракції, ну, верніше сказати, одна фракція, яка утрималась. Власне, ми будемо з ними спілкуватися до Нового року, якщо прийде представник, ми поговоримо, чому утрималася. Є фракція, яка була проти. Це Всеукраїнське об'єднання «Свобода». У нас у студії буде одразу після новин спорту Петро Кузик. Він представляє на сьогоднішній день 29 округ, це Деснянський район, частина Троєщини. На сьогоднішній день Петро Кузик є першим заступником голови постійної комісії Київської міської ради з питань бюджету та соціально-економічного розвитку. Матиму нагоду з ним поспілкуватися. Закликаю всіх глядачів активно телефонувати, ставити свої питання. Дякую тобі, Олексу. Спасибі, Лейло. Хорошого ефіру. В мене все на цю годину. Зараз Роман Сагай про спорт. Наступний випуск о 17-й. Будьте з нами. Добрий день, настав час новин спорту. Німецький форвард Далласа Дірк Новіцький випередив легенду НБА Шакіла О'Ніла у рейтингу найрезультативніших гравців ліги. В останньому матчі регулярного чемпіонату проти Брукліна Новіцький набрав 22 очки. І тепер загальна кількість набраних очок за його кар'єру в НБА становить 28 609 влучних кидків. Олімпійське містечко, яке відкрилося на Троїцькій площі, збирає любителів хокею. З понеділка по п'ятницю з 9 до 10 ранку на ковзанці під відкритим небом можна безкоштовно отримати майстер-клас найшвидшого виду спорту. Усю красу цього зимового виду спорту сьогодні на відкритому тренуванні продемонстрували юні гравці хокейного клубу «Донбас» 2005 року народження. Під пильним оком багаторазового чемпіона України Євгена Пастуха хлопці провели відкрите тренування, на якому попрацювали над кидками, досконалювали катання на льоду, а ще побігали в естафетах та розіграли серію булітів. Во-первых, люди, прохожие ходят, смотрят и смотрели, как мы тренировались. Многим интересно было, все останавливались, смотрели, как на детвору, как дети катаются. Может быть, кто-то из них захочет привести своего ребенка все-таки на хоккей. И как мы показали пример, что есть такое, есть команда «Донбасс», которые дети занимаются хоккеем. Можно приводить детей в секции и занимались хоккеем.
Футбольний клуб «Арсенал Київ» отримав нового головного тренера. Ним став 36-річний Сергій Литовченко. Екс-наставник команди «Ангел» Червенков, нагадаємо, залишив команду за обопільною згодою сторін. Новопризначений керманич – не нова людина у клубі. Литовченко пограв за «Арсенал» як гравець та розпочинав тренерську кар'єру в дитячо-юнацькій спортивній школі клубу. Працювати молодий спеціаліст буде як мінімум до кінця сезону. Допомагатимуть йому два досвідчені фахівці – Віталій Разон і Олександр Князів. Першочергове завдання тренера – вивести канонірів з другої ліги у першу. Для цього Сергій Литовченко планує повернути кількох вихованців «Арсеналу», яким допомагатимуть гравці з досвідом участі у вищих дивізіонах. Просто весь викладається з утра до вечора тут, займається і академією, що, в принципі, зараз не входить в обов'язки. Він просто проявляє ініціативу, щоб з самих маленьких футболістів до головної команди була єдина стратегія, була єдина мисль футбольна. Я взагалі мечтав бути тренером «Арсеналом», тому що я зробився як футболіст професіональний в «Арсеналі». От. І зараз хочу точно так же состоятися, як і тренер з «Арсеналом Київ». Ну що ж, дякую за увагу. Залишайтеся на телеканалі «Київ».